Зараз вже є відео безпосередньо з місця, де продається ця сама марка. Давайте подивимось разом, як це відбувається, цю чергу просто космічну. Давайте дивитися. Вітаю, колеги. Зараз перебуваю на Хрещатику біля головного офісу Укрпошти, які сьогодні анонсували початок і старт другого продажу українських славнозвісних марок руського воєнного кораблю. Зараз ми можемо показати вам кількість людей, які стоять в черзі. Вона починається ще з початку Хрещатику. Далі продовжується вздовж парку, там робиться маленький такий кружочок, і вони закінчуються тут. Дуже багато людей стоять тут в черзі ще з години 5-6. Як тільки закінчився комендантський час, люди приїхали, стали в чергу, записалися, бо тут є особливий пропуск в черзі, ти маєш записатися, і тебе потім за твоїм номером будуть викликати, щоб ти зміг отримати свою марку і купити її. Відповідно, привезли до перших відділень близько 1 мільйона поштових марок. Наступні будуть поставки збільшуватися. Також не лише продають в цьому відділенні, ще поставки були на різні відділення Укрпошти по місту Києву і іншим містам. Там також їх можна придбати. І ми поспілкувалися з нашою героїнею Іриною, яка встигла купити ці марки, простояла в черзі з 5-ї ранку і розповіла про свої враження, скільки вона стояла в черзі і навіщо вона їх купляла. Ранку. 5-ї ранку і записались, да? Да, ми вже були 84, 5, 6, 3 місця, троє нас було. 6 часов стояли? Ну, ми відходили, але далі, десь з 12 годин ми стояли прямо в лінії, але тут, звісно, було трошки шумно, але всередині Укрпошта досить добре все організувала, заводили по списку, по троє людей. І досить швидко, вони, напевно, ми були 80-ті, там якісь за 20 хвилин. За 20 хвилин ми прийшли, і так, ми дуже щасливі. Ми ще не зовсім зрозуміли, наскільки це, ну, тому що я так зрозумію, що це так супер ціна, вона тебе розкаже, щоб перегасити. Коротше, ми почали спілкуватися як філателістами, щоб за нами розібрати, що до чого. От, ну, але це більше про пам'ять, про ці події. Я сподіваюся, що так, що вона у нас буде теж така символічна, що вона написана там, і це буде означати, що ми все зробимо, все буде дан, ми переможемо. Я пробувала купити першу, але я прийшла там на другий день в обід, я зрозуміла, що це так не працює, тому коли сказали, що 23-го будуть продавати, то я зрозуміла, що треба прям чим раніше прийти. І так ми вирішили, що от прям чим раніше, як тільки комендантська година закінчилась, ми прийшли.